Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, яку пенсійну реформу нам підготувала нинішня влада, кожен з вас може прочитати в оприлюдненому меморандумі Міжнародного валютного фонду. Замість створення робочих місць, модернізації української промисловості, здешевлення кредитів, щоб вони були доступні для національного бізнесу, нам пропонується підвищення пенсійного віку, підвищення трудового стажу, який дає право на отримання пенсії. Якщо ви, шановні депутати, колеги із компрадорської коаліції, хочете реально допомогти людям передпенсійного віку, я вимагаю внести сюди до парламенту законопроект, на який президент наклав вето, закон авторства депутатів від Радикальної партії про те, щоб жінки, українські жінки, мали право у 55 років виходити на пенсію за умови наявності 30 років стажу. Я вимагаю від уряду Гройсмана, від компрадорської коаліції невідкладно проголосувати в парламенті закон про підвищення пенсій. 500 000 людей в Україні отримують пенсію менше 1000 гривень. Мільйони українців, які мають по 30, по 40, по 50 років стажу, отримують пенсію копійчану. Не осучаснюється, не перераховується пенсія з 2012 року. Завдяки Радикальній партії було підвищено мінімальні зарплати. Внаслідок цього бюджет пенсійного фонду має перевиконання. Ми вимагаємо підвищення пенсій, дати можливість людям отримувати нормальні пенсії. Ну і нарешті, якщо ви реально хочете допомогти людям передпенсійного віку, щоб вони пішли на пенсію і отримали нормальну пенсію, треба піднімати зарплати. Тому ми зареєстрували закон про встановлення мінімальної зарплати на рівні 5000 гривень на місяць. І я закликаю проголосувати цей закон і долати масову...